Сьогодні Національна поліція презентує практичні кроки реформи Національної поліції. До вашої уваги ми представляємо нову частину озброєння Національної поліції, на яку ми переходимо, будемо казати, від сьогоднішнього дня. Сьогодні представляємо плановий процес переозброєння нарядів Національної поліції. До сьогоднішнього дня офіцери Національної поліції несуть службу із доволі таким знаним у всьому світі бойовим автоматом моделі Калашникова, здебільшого. Але це автомат, який потрібен солдату в армії. Він призначений для того, щоб знищити злочинця. Поліцейський повинен зупинити правопорушника, дати йому право на життя, щоб воно в нього було збережено, а тоді притягнути до кримінальної відповідальності. Ми провели закупівлі сучасної європейської зброї, автомат моделі МП-5, які будуть роздані всім нарядам поліції, які несуть службу в наших містах і селищах. Першими їх отримують підрозділи, як традиційно у всіх європейських державах, підрозділи, які несуть службу в аеропортах, вокзалах, масове скупчення людей на вулицях. І таким чином ми бойовий автомат Калашникова покладемо на склад.